читала, наступила ера нова перебудова. Усіх установ влади, колорах Верховної Ради обговорювали державні проблеми. Не обминули алкогольної теми, бо за роки застою країна спала у запою. Доручили райкомзему обговорити цю проблему. Поговорили і рішили. З метою протиалкогольної агітації винищили виноградні плантації, прирали патики, та не перевелися п'яки. Іван як ходив п'яний, так і ходить. Закон до нього не доходить. Заміжною вдовою і сімейним головою далі звуть мене в селі. Дорослі і малі. Це не пусті слова. Повірте, що й таке бува при живому чоловіку. Під свою опіку його ще мушу брати, бо сам собі не може ради дати, як нап'ється, не завжди додому доплететься. Залізе десь в селому біля чужої хати і ляже спати, чи в болоті під чужим тином. Мушу йти з дрином, щоб розбудити. Почну ворушити, впирається та що лається нецензурними словами, як до рідної мами. То дивись, в якусь халепу знову ліс і сімейний віз, знов тягну села. Надіятись дарма на голову сім'ї, всі клопоти мої і в хаті, і в хліві. На одній все голові, в хаті малі діти плачуть. В хліві голодні свині постійно скачуть, а він знову не ходячий, як той пес бродячий, приліз додому рачки, із білої гарячки мели щось незрозуміле, просить ще якесь чорнило, дає борщ не хоче, протрудніше щось тороче, туалетну воду, іді на турат, словом п'є усе підряд, що горить, за тривері перегаром кадить. Знову лазить рашки по підлозі, дивитися не згозі на ті муки, розпачі, розвожу руки, рветься, вже терпець, коли ж п'янці тій кінець, чахне від безділля, та що ж просить на похмілля.